очень довольны. Мы так ходили, спотыкались, а еще у меня муж инвалид, так вообще падает, не мог пройти, а теперь мы очень довольны. Ремонт дороги зроблений чудово. Чудово зробили, рівна дорога, тут які ями були, що проїхати нельзя. Молодці, зараз дороблять эти з'їзди і буде все прекрасно. Краще, ніж була, були ями, було дуже погано їздити, а зараз добре.